вітаю. В ефірі новини на відкритому, у студії Аліна Мирко. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі біля будівлі облдержадміністрації відбулася акція протесту «Червоні лінії для Зеленського». Як у Дніпрі удосконалюють шкільну систему харчування? Освідчення у коханні, хвилювання, сльози радості. Як у Дніпрі військові складали присягу? У нашому місті вперше пройшов турнір зі змішаних єдиноборств «Ліга майстрів». І про це все більш детально. Число жертв збільшилося. Внаслідок пожежі в Одеському коледжі економіки загинули 12 людей. Там і досі розбирають завали. Ще четверо вважаються безвісти зниклими. За даними рятувальників, постраждали 30 людей. У лікарні 9. Пожежник Сергій Шатохін та викладачка Анна Бутюк за порятунок людей з палаючого коледжу отримують звання Героя України посмертно. Після пожежі в Одеському коледжі звільнять керівників профільних служб та відомств області. Поліція розглядає дві версії пожежі – несправність електропроводки і навмисний підпал. Вже є двоє підозрюваних. Нагадаємо, 4 грудня в Одесі загорівся один з корпусів коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Пожежа спалахнула на 3-му поверсі. 8 грудня в Україні був День жалоби. Дніпропетровщина також вшанувала пам'ять загиблих в Одесі. У Дніпрі біля будівлі облдержадміністрації відбулася акція протесту «Червоні лінії для Зеленського». Понад 300 людей вийшли на вулицю, аби нагадати владі про червоні лінії. Вимоги українського народу, які ніхто не має права ігнорувати. Люди казали, що зібрались самі, скоординувавши свої дії в соцмережах. Серед вимог – відмова від будь-яких компромісів щодо унітарності держави, її європейського та євроатлантичного курсу, заборона виборів на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Слава нації! Україна! Це буде зрада цих наших інтересів і загибель цих людей, які віддали життя там, буде марною, тому що ми зараз просто візьмемо і подаруємо цю територію. Мало того, що ми її подаруємо, вони ще повністю нам заблокують нашу євроінтеграційну політику. Про урегулювання ситуації на Донбасі наразі говорять на нормандському саміті в Парижі. Зустрічаються лідери України, Франції, Німеччини та Росії. Яскраві кольори в їдальні стимулюють апетит. У цьому вже переконалися учні Дніпровської 134-ї школи. Тут відремонтували їдальню та зробили гарячу лінію харчування для учнів середніх та старших класів. Як у Дніпрі удосконалюють шкільну систему харчування, бачила наша Кристина Малікова. Гарна, велика та яскрава. Такі емоції викликає нова їдальня в учениці Анастасії. Каже, у такому дизайні навіть їжа стала смачнішою. Так були столи і лавочки, а ця стулі там, столи нові. І там уже постіли всякі квадрати, різні цвіти. Крім того, у школі запрацювала сучасна лінія роздачі гарячого харчування для старшокласників. Вибір страв великий – від гарнірів та салатів до риби та м'яса. Діти можуть обрати те, що до смаку. Новий куточок харчування в англійському стилі. На гарячій лінії ви можете це наблюдати. У нас більший асортимент предложених блюд. Но для ребенка наша ідея по внедренню цих ліній виникла прежде всего с такой мыслью, что мы понимали, что детям, старшеклассникам, важно не только, что они кушают, но и в какой обстановке это происходит. До створення нового меню залучили команду дієтологів, алергологів, технологів з приготування страв. Планують досконалити технологічну карту приготування їжі. На засіданні педагогічної ради при міському голові було ухвалено рішення звернутися до робочої комісії з питань харчування на наступний рік щодо змін, які запропонували батьки, вчителі, а також колеги-директори, які кожного дня бачать, що наші діти вживають у їдальні.
досить спокійно відносяться, тому деякі страви потрібно було трошечки або переробити, або замінити. Такі ремонти вже повністю завершено у 6 закладах Дніпра. Це обійшлося місцевому бюджету в майже 60 мільйонів гривень. Наприклад, в цій школі було зроблено оця ідеальна, в якій ми знаходимося, з урахуванням застосування нових сучасних матеріалів, нових інтер'єрних рішень. І це створює достатньо естетичні умови для учнів, для прийому пищі, їжі в цьому приміщенні. Капітальний ремонт залів прийому їжі проведуть ще в 15 навчальних закладах. Акцент на опорних школах – Тисячниках. Кристина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Вночі по вулиці Будівельників комунальники перекриють трамвайний шлях. Там після капремонту робітники будуть підбивати дорогу, аби електротранспорт ходив без перебоїв. Роботи також заплановані із середи на четвер. На цій ділянці комунальники замінять 62 метри трамвайних колій. По енергослужбі заплановано на сьогодні це демонтаж двох контактних опор аварійних, які розташовані на вулиці на проспекті Гагарина, і проводяться профілактичні роботи по обслуговуванню тролейбусної контактної сіті. Пожежники Кам'янського отримали нову екіпіровку, передали спорядження на урочистій церемонії поблизу 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста. Деталі в наступному сюжеті. Спеціальний захисний одяг необхідний вогнеборцям при ліквідації пожеж та порятунку людей. Захисну амуніцію закупили коштом місцевого бюджету для першого державного пожежно-рятувального загону Кам'янського. Суми, як для нас, не маленькі, вони складають, скажімо так, від півмільйона і більше. За ці кошти ми кожного року маємо змогу придбати одне або інше обладнання. Цьогоріч ми придбали захисний одяг пожежного. Ці костюми дадуть можливість вам більш безпечно виконувати свою роботу. А ваша безпечність – це, в першу чергу, і наша безпечність. Захисний одяг із вогнетривкої тканини та розрахований на різноманітні екстремальні ситуації. Амуніція відповідає максимальному рівню захисту. Разом з тим вона легка та зручна в експлуатації. Даний комплект дуже якісно був зроблений. Він витримує температуру понад 850 градусів Цельсія. Він також міцний, має міцний шов. І взагалі зроблений дуже якісно. Вогнеборці продемонстрували й інші рятувальні обладнання та обмундирування. А ще підтягувалися на драбині із спорядженням, в'язали рятувальну мотузку для умовної евакуації потерпілого та демонстрували оперативне розгортання для гасіння пожежі. Ірада Акімова, Андрій Кравцов, Олександр Верногоров, Яна Степаненко, Open News, телеканал «Відкритий». Освідчення у коханні, хвилювання, сльози радості та почуття гордості за своїх синів. Так, у Дніпрі майже 8 десятків військових Національної гвардії України складали присягу. Як це було, бачила наша Дар'я Пшенична. Вони хвилюються, закусюють губи та намагаються стояти якомога рівніше. 77 новобранців вперше вдягнули парадну форму Національної гвардії. Солдати, які восени 2019 року були призвані до лав Національної гвардії України, та сьогодні вони склали присягу на вірність українському народу. Подальшому ці військовослужбовці будуть проходити службу військовій частині 3036 Національної гвардії України, основним завданням яких буде являтися охорона громадського порядку на вулицях міста Дніпро. Шикуються, хвилюються, і ось урочисто новобранці складають присягу на вірність своєму народові. Та щось раптом пішло не за сценарієм. Троє хлопців виходять зі строю. У цю хвилину трохи губляться, адже зараз вирішується їхня доля. Олександра відповідає Андрію так. Обіцяє з армії коханого дочекатися. Ані час, ані відстань не лякають її, адже кохання витримає все, переконана дівчина. Я люблю чоловіка, значить я буду його чекати, як би. Для мене це ніяка не преграда. Це зовсім немного. Серед призовників – одна дівчина. Вона – матуся двох діток і жінка-атовця. Анжеліка не боїться труднощів. Говорить, що з будь-яким військовим завданням впорається заради своєї сім'ї. Якби курс молодого бойця пройшов вдало, ну, я робила все те, що робили хлопці. У мене все виходило. В принципі, виходить. Я думаю, все вийде.
Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Вірші, музика, кіно – такий мікс можна було почути на фестивалі військової творчості «Стіл». Його організували у Дніпрі бійці та волонтери. Участь у фесті взяли майже 30 учасників. Побували на ньому і наша знімальна група. Коли говорять гармати, музи мовчать. Це спростували військові та волонтери, які виступали на сцені фестивалю «Стіл». Відкрив його давно відомий хор волонтерів, який заспівав традиційний гімн української армії. Дуже круто брати участь в таких фестах, тому що на таких фестах зустрічаєш велику кількість дуже класних, дуже чудових, феєричних людей. Ось чому потрібні такі фести і чому потрібно їх відвідувати. Далі були вірші, музика та приємне спілкування у форматі «Свій до свого про своє». Почесний гість фестивалю, відомий український письменник Сергій Жадан, відкрив поетичну сцену своїми віршами. Мені здається, потрібні. Вони потрібні і самим учасникам, хлопцям, дівчатам, які пройшли бойові дії, які брали участь у війні. Вони потрібні, можливо, більшою мірою тим, хто не був ніколи на війні, для кого війна є чимось із інформаційного простору. І більше того, знаєте, мені здається, що такі фестивалі вони потрібні не лише в Україні. Це дуже добре було б щось подібне зробити де-небудь поза межами України. Тут не тільки читали вірші та співали, а й презентували власні бізнес-проекти. Демобілізований атовець Михайло вирощує мікрозелень. Говорить, це незвичне заняття, корисне для здоров'я, а ще реабілітує емоційно. Був такий період в житті, коли почав задумуватися, що щось треба міняти, к чому-то приходити. Почав читати, інтересувався. Спочатку була мисль зайнятися великим фермерським господарством, а читаю літературу, як-то вийшов в тому, що є таке поняття, як мікрозелень, мікрогрін. Что это очень полезно, больше содержит витаминов, пользуется спросом для людей, пропагандирующих здоровый образ жизни. Організатори фестивалю планують наступного року розширити локації та залучити ще більше людей, які через мистецтво розповідатимуть про війну. Цей фестиваль можна було б робити і триденним. Учасників бойових дій і волонтерів дуже багато, які щось створюють, щось малюють, щось пишуть. Але все ж таки ми маємо розуміти, що це звичайний будній день, і у людей є своя робота, у людей є свої завдання. Але ми спробували, і я сподіваюся, що цей фестиваль всім сподобається, і це буде дуже добра традиція для України і для нашого міста, зокрема. Фестиваль учасників бойових дій «Стіл» став майданчиком для відкриття нових талантів та показав, що про війну можна говорити легко, віршами або музикою. Чи знає світ, яка війна, і що для матерів вона гірка, а після обстрілу вона сумна, страшна і чимось незворушна. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Український композитор, піаніст-віртуоз, володар Голівудської премії імпровізаторів, статусу «Ямаха Артіст». Унікальний статус, який також є у Елтона Джона, Пола Маккартні та Стіві Вандера. Український Моцарт Євген Хмара, він зараз з нами знаходиться у студії. Вітаю, Євгене. Вітаю. Я знаю, що у вас уже є 4 музичні альбоми, ви готуєте 5-й. Як просувається ваша робота? Робота просувається швидко. Насправді він повинен був вже був випущений ближче до грудня, але все ж таки я хочу його довести максимально по якості, щоб він був такий ідеальний, так як я його чую в своїй голові. Тому, на жаль, тобто офіційний реліз ми переносимо десь на березень-квітень, але в Дніпрі вже в рамках туру його наживо зможуть почути і дніпряни, тобто в тому вигляді, в якому він буде вже в альбомі. У вас із дружиною є сімейний проект, це «Одара», так? А як працюється вам дуетом разом з дружиною? І що ви там робите? Я би взагалі слово «проект» я не дуже люблю, тому що все ж таки для мене проект – це щось неживе. А стосовно роботи з дружиною, це просто, як в англійському є такий вираз «it's my passion». Ну, тобто це коли ти просто живеш і дихаєш цим всім. А зі своєю дружиною, просто ми знайомі більше 10 років, але ми дуже довго дружили, в якийсь момент додружилися. Це означає те, що ми постійно виступали. Ще в ті навіть часи, коли Даша була скрипалькою, потім вона почала співати. А потім так нас доля звела ще й на одній сцені «Х-фактора».
Тобто там ви і зрозуміли, що можливо це моя доля, так? Ні, ні, це було набагато пізніше. Це було набагато пізніше. І насправді на сцені в Дніпрі вперше Дар'я Ковтун або Дар'я Хмара вийде як Одара з приходом дітей. Туди ще почали приходити пісні. І пісні дуже круті, чесно. Це не тому, що я її чоловік, я так кажу. Реально дуже потужні і почуєте. А є якась найулюбленіша пісня? Кожна нова пісня найулюбленіша. Ви багато виступаєте за кордоном, США, Близький Схід, Китай. Де сподобалося найбільше? Звичайно, в Україні. Чому? Тому що тут я народився. Це насправді тут моє коріння, тут енергія йде з цієї землі. І все, що я роблю за кордоном, я роблю під таким, знаєте, під брендом Made in Ukraine. Це для мене дуже важливо. І навпаки, на якихось конференціях, моя одна з головних місій – це популяризувати Україну. Тому що я вважаю, що через культуру, через спорт якраз ми можемо тримати імідж нашої країни. Угу. А я знаю, що щороку ви організовуєте благодійні концерти для особливих діток і вже помітили, що ваша музика позитивно на них впливає. Чи це так і чому? Історія дуже давня. У 2013 році, коли я випустив свій перший альбом, його заказали дуже великим тиражем країни Німеччина, країни Балтії. І це були організації, які займалися особливими дітками. Тобто аутизм, ДЦП, синдром Дауна. В якийсь момент я зрозумів, що потрібно зробити концерт у нас там в Києві, в Україні. І я просто зіштовхнувся з бюрократичною системою в нашій країні, тому що музична терапія, це означає, що це медичний термін. І мені сказали, що потрібні якісь ліцензії. Коротше кажучи, це було важко. Потім ми зустрілися з організацією Child UA, я їм запропонував, давайте зробимо такий концерт. Uh-huh. І вони одразу відповіли, так, ми це точно зробимо. Вже через місяць був перший концерт, на якому було 800 особливих дітей, тобто і на візочках. І що цікаво, що на першому концерті мене попереджували, що Женя не більше 20 хвилин, тому що в них їм складно тримати увагу, а вони будуть виходити з зали. Перший концерт відбувся більш ніж година, вони плакали, вони посміхалися. Ми тоді точно зрозуміли, що музика має дуже великий вплив на людину. І якщо казати вже такими там термінами, то японський вчений ще в 50-ті роки він виявив, що музика має вплив на воду. Вона структурується, тобто різні структури води з'являються під впливом різної музики. А ми з вами складаємося з води на 80%. Тобто музика має дуже високе значення для нас, для нашого настрою і навіть для нашого здоров'я. Цікаво дуже. Я знаю, що ви ще автор проєкту Open Ukraine, так? Трошки про це розкажіть нам. Open Ukraine by Music – це такий проєкт, через який в своїй соціальній мережі YouTube я знімаю кліпи в красивих місцях України. І через музику таким чином я розповідаю іноземцям, розповідаю про нашу країну. Про які місця вже зняли кліпи? Це були Заліщики на Західній Україні, а це було 50 кілометрів від Одеси в напрямку Миколаїв. Просто нереально красиве місце. І, до речі, саме про це місце дуже багато писали, що, мабуть, це Португалія або це Західне узбережжя Штатів. Ми зняли кліп в КПІ в Києві. І, до речі, теж про цей кліп багато хто писав, це Лондон, 100% це Лондон. І я цим пишаюся, тому що там стоїть хештег, там вказано, яке це місце України. Потім для людей це шок, що в Україні є такі красиві місця. Ми плануємо знімати нові кліпи, і насправді взагалі було б дуже круто зняти прямо у всіх наших регіонах, областях по кліпу. Да. Це дуже круто. А чи бувало у вас таке, що от ви проснулися зранку, такі хочу десь в несподіваному місці заграти? І яке це було місце? Це постійно відбувається. Я вже жартую просто на. Що роялі вони мені самі зустрічаються. Я багато подорожую, це аеропорти, це вокзали. І насправді в Європі дуже розвинена така тема, що фортепіано стоїть десь в незвичному місці. Угу. І просто коли ти це бачиш, ти не можеш пройти повз.
І в мене просто купа історій, коли я запізнявся і на поїзди, і на автобуси, тому що там стояло фортепіано. Ну, наприклад, на початку цього року я був у Відні і перебігав з одного вокзалу на інший, і стоїть просто білий рояль. Mm. Білий рояль, це трошечки руки самі людей. Тянуться, так? Звичайно, я туди пішов, я запізнився на наступний свій поїзд. Я зіграв десь, я не знаю, хвилин 15-20, просто зібралася ціла купа народу. Я попросив, я дав телефон, щоб це відео записали, просто перехожий стояв, дивився, я попросив, зніміть, будь ласка. Ми це зняли, і насправді зараз там вже або 8 мільйонів переглядів. Ну, тобто це цікаво, і я зараз розумію, що дійсно зараз ера справжнього контенту йде. Кожен кліп, все ж таки, кожен глядач розуміє, що це, ну, є постановка, що рояль туди поставили спеціально, що ти якийсь одяг вдяг спеціально. А тема якраз з імпровізацією десь на вокзалах, тобто такий, який ти є справжній, і фортепіано там випадково стояло. Угу. Тому це, я так розумію, саме тому це цікаво дивитися. Дякую, що завітали до нас у студію. А я нагадую, з відкритим був український композитор, піаніст-віртуоз, володар голівудської премії імпровізаторів статусу Yamaha Artist Євген Хмара. Роздача пухнастиків. У Дніпрі вихідними пройшла акція, де кожен міг знайти собі чотирилапого друга. Волонтери запропонували дніпрянам 30 кошенят. Всі вакциновані та стерилізовані. Організатори кажуть, віддають тваринок не всім, а лише тим, хто мешкає в квартирі та не часто їздить у відрядження. Котиків не довіряють і студентам. Обов'язково всі приходять співбесіди, тому що ми маємо зрозуміти, у які умови ми будемо віддавати кота, тому що в цих котиків вкладається своє життя, свій час, ресурси фінансові. Ми сьогодні прийшли вибирати котюнка або подрущеного кота для своєї тьоті, яка живе з мужем, і їй дуже-дуже хочеться о ком-то заботитися, о ком-то приємному, пушистому, милому. Кращі бійці Дніпра проти столичних спортсменів. У Дніпрі вперше пройшов турнір зі змішаних єдиноборств «Ліга майстрів». На змагання з'їхалися найкращі спортсмени з усієї країни. Спочатку відбіркові змагання, потім фінальні бої. Поєдинки в 7 вагових категоріях і сюрприз від організаторів – битва міст. За поєдинком спостерігала і наша Яна Степаненко. Олексій з перших секунд активно наносить удари і майже не йде на захист. Ризикована тактика, але вона себе виправдала. Юнак перемагає в напівсередній вазі. Хлопець каже, на цьому зупинятися не хоче. У планах ринги всеукраїнського масштабу – Європи, а в майбутньому і світу. В першу чергу хотів би благодарити свого тренера. Він вкладає в нас не тільки душу, вкладає. У мене тут багато підтримки, хоча і не про боєць, я ще по любителям катаюся. В первую очередь хотел поблагодарить своего тренера, свою девушку, свою, всех своих родных. Ринг зібрав більше ніж 80 спортсменів з Нікополя, Запоріжжя, Дніпра, Харкова та Києва. Це свято спорту та яскраве шоу. Турнір, де кращі з кращих демонструють крутий результат, кажуть організатори змагань. У нас ми розраховуємо, буде 13 бойов, із них 5 – це команда Києва проти Дніпра і 8 по весовим категоріям, які відберуться. Ліга майстрів – це нова сторінка змішаних єдиноборств в Україні, кажуть спортсмени. Змагання особисті та командні. Коли стінка на стінку вийшли спортсмени Дніпра та Києва. Нове ведення турніру – боролися як професіонали, так і аматори. Дніпр завжди був новатором, і ми зараз хочемо цей формат, щоб він прижився на Україні, щоб люди побачили цей формат, їм подобався. А спортсменам, відповідно, спортсменам – це якась определена площадка для виходу на професіональний уровень. Сейчас самый динамичный, самый быстро развивающийся спорт вообще в мире. И, естественно, мы тоже не отстаем и занимаем лидирующие позиции в Украине и в Европе. Поэтому спорт на очень высоком уровне, большая конкуренция. Именно поэтому этот турнир и делается для того, чтобы ребята росли, развивались и становились лучше. У Дніпрі був перший етап Ліги майстрів. Кілька місяців змагання подорожуватимуть Україною. У 2020-му у Києві оберуть найсильнішого – володаря поясу Ліги майстрів. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.